Нові фасади, вікна та двері у Дніпрі продовжують утеплювати заклади освіти. 12,5 мільйонів євро на це виділили Європейський банк реконструкції та розвитку спільно з фондом Східноєвропейського партнерства. На першому етапі проєкту реновація відбулась у 84 закладах міста. Оксана Колодязьна – мати школяра, який навчається в школі номер 8, що в Амурно-Дніпровському районі Дніпра. Жінка розповідає, раніше у школі було зимно, температура у класах іноді не сягала 18 градусів, а на уроках доводилося сидіти у верхньому одязі. За 35 років заклад не ремонтували жодного разу. Зараз цієї саме зимового періоду в легких кросовках, в легкій кофточці комфортно себе відчуває, відмінність величезна. Ремонтувати цю школу почали ще в червні 2020-го. За цей час замінили вікна та двері на енергоощадні, частково отеплили покрівлю, встановили індивідуальний тепловий пункт, який регулює подачу теплої пари в залежності від температури зовні та всередині. У такий спосіб можна заощадити понад 40% енергоресурсів, кажуть підрядники. Утеплення проводиться мінералізованою з применением мінералізованої вати 100 мм. Специальных клеев, сетки, как вы видите, декоративной штукатурки. До начала работ, как вы можете видеть, стены имели вот такой вид, были не утеплены. В настоящее время утепление всего фасада здания закончено, осталось только лишь покрасить. Дніпровські школи утеплюють за проєктом співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Наразі у 16 закладах міста роботи на фініші. 68 утеплили повністю. Об'єкти, які потребують термомодернізації, визначили самі представники Європейського банку. Вже зараз підписаний договір з Європейським банком на суму 25 мільйонів євро. І ми отримали також в рамках цього проєкту ще один грант від фонду Східноєвропейського партнерства з питань екології та енергоефективності на 5,5 мільйонів євро. І вже визначені експертами Європейського банку наступні 98 об'єктів, на яких будуть впроваджені також енергоефективні заходи. Це не лише вже заклади освіти, а й 4 заклади охорони здоров'я. За словами посадовців, кредит сплачуватимуть впродовж 20 років за рахунок тих коштів, які заощадять на енергоспоживанні. Марія Требошенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».